Шановний пане прем'єр-міністре, шановні пані та панове, шановні гості, делегація, шановні наші журналісти. Я сьогодні радий вітати в Києві болгарську делегацію на чолі з прем'єр-міністром Кирилом Петковим. Минулого разу ми бачили з вами трохи більше 2 місяців тому. Це було наше знайомство, ми познайомилися на Мюнхенській конференції з питань безпеки. І тоді я говорив про те, що Україна хоче миру, говорив постійно про це, а Росія говорила, що не збирається нападати. І саме так це було, я думаю, що Кирил, ти пам'ятаєш. Але вже 64-й день поспіль ми бачимо, чого варті заяви російських посадовців. Вже 64-й день поспіль агресор атакує нашу державу, наших людей, наших цивільних, наших військових. Руйнує все і всіх вбиває. Вбиває звичайних людей і знищує і будинки, і інфраструктуру, школи, садочки, університети. І вже 64-й день поспіль ми стоїмо. Ми стоїмо, а вони і так нічого і не досягли. І я впевнений, в цьому не досягнуть нічого, окрім зневаги і осуду від усіх порядних людей у світі. А виявилось, їх дуже-дуже багато. Ми відчуваємо, що весь цивілізований світ солідарний сьогодні з Україною. І у тому числі і Болгарія. І ми це дуже цінуємо. Ще раз дякую тобі, Кириле, дякую твоїй державі. Сьогодні ми провели змістовні перемовини, обговорили усі ключові питання, які варті уваги саме зараз і саме в таких непростих умовах. Україна зараз, як ніколи, потребує підтримки від наших надійних друзів, щоб відстояли право на життя для нашого народу, на нашу власну державу, на європейське майбутнє. Але ця боротьба дійсно, вона не тільки боротьба про Україну. Зараз в Україні ми захищаємо цінності всієї Європи, всього світу, свободу для кожного європейського народу. І саме зараз, і саме в Україні вирішується, чи зможуть інші народи Європи жити вільно, жити демократично. Сьогодні в розмові з прем'єр-міністром Болгарії ініційовано налагодження взаємодії для ремонту української військової техніки на виробничих потужностях Болгарії. Це дуже важливо для України. І переконаний, така співпраця, вона буде вигідною і для болгарських компаній, і для болгарської економіки, а для нас дуже важлива якість, і для нас дуже важливі терміни. Терміни, бо ми воюємо щоденно. Ми предметно обговорили взаємодію в енергетичній сфері. Україна готова постачати електроенергію до Болгарії. Ми також зацікавлені диверсифікації постачання газу в регіоні, зокрема, через використання можливостей трансбалканського газопроводу спільно з болгарською стороною. Досягнуті домовленості щодо налагодження транспортування аграрної продукції з України через Чорноморський порт Варна. І у цій сфері у нас відкриваються перспективи. Українська сторона надасть необхідне сприяння у вирішенні найближчим часом питання з болгарським судном, яке заблоковано в порті міста Чорноморськ. Окремо хочу подякувати пану Петкову за принципову позицію його уряду щодо підтримки санкційної політики Європейського Союзу. Хочу підкреслити, що санкції проти Росії потрібні тільки для того, щоб примусити Росію шукати мир. Щоб це відбулося, санкції мають бути дієвими, потужними і мають не допускати можливості Росії обійти обмеження. Розраховую, що Болгарія і надалі підтримує посилення санкцій за цю війну. Окрему увагу приділили руху до членства України в Європейський Союз. Вдячні пану прем'єр-міністру за чітку і послідовну підтримку європейського майбутнього України. У лютому на нашій зустрічі в Мюнхені ми підписали спільну декларацію про європейську перспективу України. Сьогодні ж я отримав запевнення, що Болгарія підтримує рішення про надання Україні статусу країни кандидата на вступ до Європейського Союзу на наступному засіданні Європейської Ради. Я дуже радий, що наші партнери визнають, Україна заслуговує і вже заслужила на пришвидшену процедуру вступу
нашої держави до Європейського Союзу. І також хочу подякувати пану Кирилу Петку за його особисту ініціативу щодо збору коштів у Болгарії на підтримку нашої держави. Власним прикладом ви надихаєте тисячі своїх співгромадян і надалі проявляти солідарність з нашим українським народом. Понад 90 тисяч українців, передусім це жінки, діти, які рятувалися від жахів війни, знайшли прихисток у Болгарії, вашій державі. Ми вдячні болгарському народу за гостинність, за підтримку, за дійсно зворушливе людське ставлення. Вдячні також за згоду прем'єру Болгарії, за готовність взяти участь у повоєнній відбудові нашої країни в одному з наших південних регіонів, в нашій великій програмі відновлення держави, реновації України. І ми віримо, що вже скоро зможемо повернути всіх наших людей додому, досягнути наш рівень співпраці та щире взаєморозуміння, доводять, що ми разом дійсно справді одна європейська родина, родина, яку об'єднує спільне минуле і впевнений найголовніше спільне майбутнє. Ще раз дякую вам, Кириле, дякую вашим колегам, дякую вашим людям і державі вашій. Уважаємий господин президент, на англійській, окей. Dear President of Ukraine. Шановний пане президент України, шановні міністри, колеги. Перш за все, хочу подякувати вас за те лідерство, яке ви продемонстрували не лише стосовно для України, але й для всього світу в цілому. Україна переможе в цій війні. Всі демократичні країни будуть стояти ряд поруч з вами, я абсолютно певен, що це станеться. Хочу подякувати за чудову дискусію сьогодні. Маємо дуже багато напрямків підтримки, синергії того, що ми можемо зробити спільно. Болгарія з радістю сприятиме експорту української електроенергії до Болгарії, до Балканського півострова. Це дасть нам чудову можливість отримати додаткову електроенергію, а вам вільні кошти, яких ви так тут потребуєте. Болгарія буде абсолютно рада запропонувати порт Варну як логістичний хаб, зокрема для перевалки борошна. І ми готові надати Варну як центр логістичний для вас. Говорячи про енергетичну безпеку, Болгарія може дієво долучитися до допомоги Україні у використанні трансбалканського трубопроводу, який постачатиме газ природний із терміналів скрапленого газу у Туреччині, зокрема і до України. Це буде забезпечувати надійнішу поставку за найнижчої ціни. Також дякуємо за запрошення до Болгарії взяти участь у відновленні України. Ми будемо раді це зробити. У нас багато міст, містечок, де є болгари україномовні. Ми будемо з задоволенням брати у цьому участь. Дякуємо за пропозицію щодо допомоги нашому кораблю, який має вийти з Чорноморська. Я радий озвучити цей план допомоги, аби наші моряки могли повернутися додому, щоб їхні родини могли їх знову побачити. Ваш запит щодо військово-технічної допомоги, зокрема стосовно ремонту, відновлення деякої військової техніки важкої на підприємствах Болгарії. Я думаю, це стане доброю можливістю не лише для України, але і для Болгарії. Нам буде приємно зробити цю таку ремонтну допомогу для України. Болгарії дуже важливо
аби Україна мала чіткий шлях до ЄС. Думаю, настав час сказати, що Україна саме належить до ЄС, до родини європейської. Ми повинні дати чіткий сигнал і показати чіткий шлях якомога швидше. І тут ви маєте чітку і голосну підтримку Болгарії. Сподіваюся, вона буде підтримана іншими європейськими колегами. І хочу ще раз завітати до України цього разу, аби відзначити перемогу і також відзначити швидкий рух уперед до набуття членства в європейській родині. Я дійсно бачу багато синергетичних можливостей для наших двох країн, і Болгарія абсолютно готова вас підтримувати. Ще раз дякую за приділений час і сподіваємося на продовження нашої співпраці на зазначені теми якомога швидше. Пане Зеленський, Болгарія заявила про підтримку України, але наша країна досі не прийняла рішення про надання військової підтримки Україні. Чи вважаєте ви, що країна є дійсно дружньою, підтримує, якщо таке рішення не прийняла? І якщо ви вже обговорювали з паном Петковим, чи обговорювали ви, власне, військову підтримку, чи говорили ви про якісь конкретні види підтримки щодо озброєнь тощо? Дуже дякую за запитання. Я абсолютно сьогодні був відвертим, і так як я президент воюючої країни, скажу вам чесно, можу дозволити собі, як і кожен українець, скорочувати термін на ті чи інші діалоги, які порожні, які не мають сенсу. І тому я був відкритий і відвертим, коли я подякував прем'єр-міністру, який нам дійсно допомагає. Не просто хоче допомогти, не просто обіцяє, а який допомагає. Кожна країна допомагає тим, чим може. Іноді та чи інша країна може мати, наприклад, 1000 літаків і не виділити жодного. А хтось може їх не мати, а дати більше, ніж у тебе є. І тому я вважаю, що Болгарія серед дружніх країн з того другого списку, про які я тільки що вам сказав, допомагати різними кроками і санкційними, і щодо підтримки членства в Європейському Союзі, і щодо ремонту важливої техніки, дійсно важливої техніки, яка сьогодні може просто зберегти життя людей. Це також підтримка щодо захисту, дефенс-підтримка щодо захисту нашої держави. Тому я думаю, що вам є чим пишатись і ким пишатись. Дякую. Перше запитання до пана прем'єра Болгарії. Нещодавно російське військове керівництво оголосило цілі, нові цілі своєї, так би мовити, спецоперації, насправді загарбницької війни, які передбачають захоплення Одеси і Придністров'я, чи і домінування в Чорному морі вже, так би мовити, остаточно. Чи вбачає Болгарія у цьому військові загрози для себе? Чи не боїтеся ви, що Росія може мститися, зокрема, і за ту підтримку, яку ви сьогодні оголосили щодо ремонту військової техніки української, щодо, ну, так би мовити, порту цього використання у Варні? От. І, можливо, у вас є якесь бачення зміцнення безпеки в Чорному морі і протидії цьому домінуванні Росії? От. Це і до пана президента Зеленського. Радник Михайло Подоляк, радник керівника Офісу президента, нещодавно сказав, що юридичні радники готують базову угоду щодо гарантій безпеки, і що там будуть запропоновані пакетні рішення певні. Чи не могли би нам трошки пояснити, що мається на увазі, чи це передбачається, що країни братимуть на себе спільні якісь зобов'язання чи індивідуальні? От яке наше бачення, чи можливо, що ця наша безпекова парасолька буде, так би мовити, ну, клаптиковою. Після непрацюючого Будапештського меморандуму я точно як президент, гарант Конституції України, не хотів би будь-яких клаптикових парасолів для нашої держави. Краще іноді нічого не мати і знати, що ти один на один з ворогом, аби мати велике коло друзів, партнерів, які по факту тебе не захистять.
Цього разу ми дуже серйозно відносимось до того майбутнього документа і дуже виважено відносимось, особливо дуже виважено, до кола країн-партнерів, які повинні нас не підвести у будь-якому випадку і будь-якій агресії майбутній. А все може бути у майбутньому. Незважаючи на те, що я вважаю, що на сьогодні для нас важливо вирішити питання сучасної війни з Російською Федерацією і відновити свою територіальну цілісність, ми вже розуміємо, що нам не просто з такими сусідами, і тому ми говоримо про фундаментальний договір, фундаментальні обов'язки. Обов'язки, які на себе можуть взяти країни гаранти безпеки. Тому так детально ми підходимо до цього питання. Я не можу просто охарактеризувати, знаєте, в двох, в трьох, в чотирьох словах. Тому що цей договір і ці гарантії, вони предметніші, вони потужніші, ніж просто слова. За цими словами, за якими, хто б там що не говорив, йдуть людські життя. І тому ми підходимо фундаментально до цього договору. Він готується. Це правда, що радники безпекові або представники тих чи інших лідерів майбутнього кола гарантів безпеки збираються. Це правда, що вони обговорюють питання на різному рівні онлайн і офлайн. Це правда. І скоро, коли все буде готове, я думаю, що обов'язково наше суспільство, наші журналісти всі побачать деталі майбутніх домовленостей. Повірте нам, ми хочемо отримати максимум. Максимум для нашої держави, для нашої батьківщини і для наших людей. Максимум. І вони будуть, ці гарантії, вони будуть як об'єднаними, так і поодинокі, вони точно будуть різні. Але все ж таки, я хотів би, щоб ми з вами дочекались до вже продуманого, проговореного і підкрепленого підтримки тих чи інших лідерів результату, якщо можна дочекатись. Дякую. І повертаючись до вашого запитання, перш за все, нам було дуже важливо побачити, як війна насправді виглядає. Коли я побачив житлові будинки, розбиті снарядами, у невеличкій громаді, де не було якихось військових, це дійсно заторкнуло наші серця. Коли я побачив дитячу іграшку серед уламків житлового будинку, розбитого російською ракетою, я не можу сказати, що це є військовою операцією чи спецоперацією. Це війна проти мирних людей. І сильніше навіть скажу, я абсолютно не шкодую за те, що позбавив посади міністра оборони за те, що він спецоперацію використовував саме це слово. І я думаю, що картини цієї війни дійсно справлять серйозне враження на вільний світ. Це до питання операції, так званої цієї військової. Щодо безпеки, вважаю, що те, що ми тут обговорили, має значний потенціал щодо підвищення безпеки, особливо на Півдній Україні, з допомогою певних складових. Якщо ми зробимо так, щоб усі зернові України зможуть бути відправлені на експорт через порти Болгарії, я думаю, що стане дуже доброю можливістю ще раз продемонструвати альтернативні варіанти нашого співіснування. Далі, по ремонту обладнання військового, так, був конкретний запит, у нас є підприємства, які здатні це робити, був запит нашого уряду, до нашого парламенту щодо можливості ремонтування військового обладнання і надсилання його назад до України. Стосовно прямої погрози, ми не вважаємо це ризиком безпековим для Болгарії. Ми бачимо це радше як безпосередню загрозу демократії.
Кожен, хто вважає себе частиною вільного світу, повинен стояти поруч з Україною, не відчуваючи будь-якої загрози. Це питання моральності і етики, це те, як має робити світ. Кожна країна має вибір, з ким бути, в який клуб піти, так би мовити, до якого приєднатися. Це питання вашого майбутнього. Жоден сусід не повинен іншій країні диктувати чи вдаватися до агресії. І нагадаю, це 2022 рік у Європі. Це абсолютно неможливо. Це не можна терпіти. І тут Болгарія абсолютно чітко, голосно підтримує Україну. І це відповідає тому, що ми обговорювали.